Группу черных трансплантологов задержали в Киеве на центральном вокзале. Они сопровождали человека на операцию в Москву. У одного из подозреваемых нашли личные вещи и медицинскую карточку донора. Полицейские выяснили, что трансплантологи искали людей через интернет. Они предлагали бесплатное обследование. В случае положительного результата обещали заплатить за донорский орган весьма существенную сумму. Мене обстежують, якщо я підійду на донор, і там 5% печені візьмуть, тільки 5%. А так, як я прочитала в інтернеті, там, как бы, ну, що я можу жити після цього. Сказали 50. 50 чого? Тисяч. 50 тисяч гривень? Долар. Та я нічого говорити буду. Не будете говорити? Mm-hmm. А чому? Ви знаєте, за що вас задіяли? Я знаю.